Двоє чоловіків наживалися на власниках елітних авто. Жителі Херсона та Ізмаїла віком 45 і 39 років ночами знімали з дорогих іномарок дзеркала і ховали їх неподалік. Наприклад, у купі опалого листя або під старими автомобільними шинами, вкопаними у дворах. На місці злочину фігуранти залишали записки зі своїми номерами телефонів. За повернення викраденого майна власники автомобілів мали викласти від 500 до 1500 гривень. Что зеркала есть, скидывайте деньги, и ваши зеркала вернутся. Чоловік скинув гроші і вернулися. Відомо, що раніше чоловіки вже притягувались до відповідальності за майнові злочини. На рахунку зловмисників не менше як 12 крадіжок, які вони скоїли на території Приморського району Одеси. Викрили чоловіків співробітники відділу поліції номер 5 з оперативно-пошуковим відділом управління карного розшуку в Одеській області після скоєння чергового злочину на Французькому бульварі. Підозрюваний суто брав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. За крадіжки, вчинені повторно за попередньою змовою, правопорушникам загрожує до 5 років позбавлення волі.